Вітаю! В ефірі «Військовий вісник». У Кабінеті міністрів України відбулася відеоконференція за участю представників Міноборони. Акцентом розмови стали соціальні питання. На зв'язку із Києвом представники громадських організацій, органів місцевої влади, військові із Дніпропетровської, Львівської, Одеської та Харківської областей. Заступник міністра оборони Володимир Мажуровський відповідав на питання, а також окреслив шляхи реформування та розвитку Збройних сил України. Основну увагу приділили житловим проблемам та збільшенню грошового забезпечення військовослужбовців. У 2013 році заплановано підвищити посадові оклади в усіх родах військ та з 1 січня збільшити пенсії на 35%. Детальніше дивіться в найближчому інформаційному випуску. Начальник Генерального штабу Збройних сил України Володимир Заманець спілкувався з представниками військово-дипломатичного корпусу, акредитованими в Україні. Такі зустрічі є обов'язковими та проводяться щорічно. На них військові аташе мають змогу висловити свої побажання щодо розвитку оборонної сфери. Зустріч розпочалась із виступу генерал-полковника Володимира Замани про стан та перспективи реформування та розвитку Збройних сил України. Найбільшу увагу він приділив досить актуальному питанню – скороченню чисельності української армії. Взагалі чисельність Збройних сил 100-110 тисяч. Із них військовослужбовців десь в районі 90 тисяч. Підтримання безпеки в повітряному просторі є одним із найважливіших аспектів захисту держави. Тож, українські військові постійно готуються до реальної протидії терористичним проявам у небі. Так, днями на аеродромі Бельбек сили протиповітряної оборони виконували умовне завдання, перехоплювали ціль та примусово саджали об'єкт у визначеному місці. За легендою тренувань, підрозділи несли бойове чергування з протиповітряної оборони. У цей час Су-25 бригади тактичної авіації повітряного командування «Південь» виступив у ролі літака, що може вчинити терористичний акт. На його борту знаходиться зброя. Військовий аеропорт «Бельбек», що у Криму, отримує сигнал про порушника. У повітря піднімається винищувач «Міг-29», перехоплює ціль, супроводжує її та примушує до посадки на аеродромі. За співпраці зенітно-ракетних підрозділів та підрозділів радіотехнічних військ завдання було виконано успішно. На протязі цього місяця завдання подібні за змістом та задумом частиною виконувалися тричі. Тобто в порівнянні з минулими місяцями та минулими роками це значна інтенсивність, яка призводить до того, що навики льотного складу за такими складними непростими видами виконання польотів покращуються та затверджуються на практиці. Це дуже позитивно. Керував заходом командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Юрій Байдак. Він зазначив, що такого роду навчання дають можливість пересвідчитися у спроможності військових гарантувати безпеку повітряного простору. Триває підготовка українського миротворчого контингенту у Ліберію. Вже завершилась перевірка льотних екіпажів. Після виходу на бойовий курс Мі-24 вертолітники здійснили складні маневри. Під час першого так званого кабрирування виконали пуски керованих ракет С-8КОМ по визначених цілях. Під час другого – стрільби по площівних цілях із авіаційної гармати ГС-2030. Також екіпажі Мі-8 здійснили практичне бомбометання. Діяли як у складі груп, так і самостійно. На сьогодні це все. Дивіться найгарячіші військові новини щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.